Доповідь «Права людини в Україні» використовується національними та міжнародними організаціями для оцінки загального стану з правами людини в Україні. Вона випускається щорічно, починаючи з 2004 року. Автори доповіді зійшлися загалом в оцінках. Якщо, скажімо, період часу 2005-2007 роки ми характеризували як таку безсистемність держави в її політиці в сфері прав людини, то десь 2009-2010-2011 роки позначилися таким відвертим відкатом. Тобто тут уже не безсистемність, а тут, на нашу думку, влада намагається досить жорстко діяти супроти всіх своїх опонентів, які загрожують її пануванню і в економічній, і в політичній сфері. Серед яскравих прикладів порушення прав людини з боку держави є, в першу чергу, реформи в освіті та медицині. Йшлось на прес-конференції. Проте вплив, який би змусив чиновників звертати увагу на права громадян, все ж таки є. Дієвим чинником, який все ж таки спонукає владу час від часу робити реверанси в формі, начебто, дотримання прав людини, є побоювання попасти під міжнародну ізоляцію, міжнародні санкції, в тому числі економічні санкції, під осуд міжнародної спільноти. Тобто на критику своїх громадян, на критику політичної опозиції дедалі менше, як нам здається, влада звертає увагу лише на ті ноти, які лунають переважно з Заходу, від наших західних сусідів, від наших стратегічних партнерів, до стандартів, яких ми хотіли б наближатися.